Інша сторона бізнесу для мене – це ситуації, про які, як правило, ніхто не думає наперед, ніхто не уявляє, не планує, коли починає свою справу. І вони з'являються саме непідходящий момент. Я з вами хочу поділитися двома кейсами, де я зробив бізнес і так само його втратив, навіть мінус попав. Коли я готувався до цього виступу, я подумав, слухай, а насправді це питання важливе, чи є масштаб якийсь, і чи можна знайти статистику, скільки закривається підприємств в Україні. Я зайшов на Держстат, думаю, де той розділ, де всі закриваються. Його так от зразу не було на першій сторінці. Шукав глибше, шукав дрібненький текст. Знайшов лише, скільки відкрито, скільки прибутку, скільки в основні матеріальні засоби, скільки людей найнято, а скільки закрито, нема жодної. Коли його закрив, в мене було таке відчуття, що він, напевне, хотів би стати сайтом позитивних новин номер один в Україні, тільки не проплатили якийсь там Google AdWords зі словами там радість, щастя, доходи, прибуток. Але знайшов. На наступних сторінках знайшов запит депутатський, який каже, слухайте, ну, скажіть, будь ласка, той самий Держстат, скільки от якісь два місяці відкрили, скільки закрилось підприємств. І є дві цифри, я їх поділив на відсотки. То один місяць був на 100 відкритих підприємств, 45 закритих. Другий місяць – 33. Відповідно, якщо взяти так по мінімуму, якщо ми всі в цей місяць відкриємо по бізнесу, то кожен третій з нас в цей місяць закриється. Відповідно, я розумію, що більшість з них – це економічні проблеми, економічні питання. Другий графік показує законодавчі питання. Був один місяць, коли змінили законодавство і підняли оплату для ФОПів, оту місячну, там, на якийсь значний рівень. І за один місяць після вступу закону в дію закрилось більше 100 тисяч підприємців ФОПів. І так, таке не передбачиш, так ринок впливає, але є ще ті, що лишились працювати, для них також діють речі, які є іншою стороною. Я хотів би з вами цим поділитися. Свій перший бізнес я почав, коли був студентом. Грошей, відповідно, не було взагалі. Було тільки одне бажання. І воно мене привело до дядька, який мав гроші, розумів, що щось IT-комп'ютери класно, але не знав, що з цим зробити. І я все робив. Ми зійшлися, я почав, знайшов, от, з чого там починати. Оце був перший комп'ютер, якісь перші речі, які ми продавали. І тут я зіштовхнувся з реальністю, що навіть в такому бізнесі виглядає, що він класний. Конкуренція настільки висока, що прибуток малий. І всі місяці, навіть більше року, скільки ми працювали в тому напрямку, вони були мінусові. Ми пробували щось зробити, типу знайти якийсь бушний комп'ютер, я їх там відновлював, не дало такого ефекту, як потрібно було. І я яскраво пригадую, ми кожен місяць з тим власником, партнером сходились, дивились результати місячні і кажу, дивіться, ну йде мінус і мінус і мінус, там же так назбирались гарно. І знаєте, що він мені сказав? Сам заліз, сам і вилазь. І знаєте, як я виліз? У мене батьки продали хату в селі і з такою радістю дали мені там декілька тисяч доларів, скаже, то тобі на квартиру. І я закрив питання, вирішив, тільки татові не кажіть, будь ласка. І, але ж треба було вирішувати, чим же ж займатися, щоб вийти в плюс. Я також це знайшов, поїхав на виставку, знайшов франшизу, франчайзинг, та з нами могли поділитись. І поділились, продали обладнання, навчили нас, як робити. І ну, там був такий варіант, що один бізнес був, де ми відсилаємо, зберемо тут картриджі, відсилаємо в Київ, вони там в себе проробляють, вертають нам назад. А нам більше підійшла ситуація, коли нас навчають, дадуть обладнання, ми робимо все тут, і тільки їхня вигода, коли ми в них беремо витратні матеріали. І знаєте, це спрацювало, і через півроку я приходжу до власника і кажу, оце тепер вже так, перший дохід. Через 3 місяці, коли ми зустрічались,
енний дохід. Він каже, тепер ти жирний став, класно заробляєш, платиш в 3 рази більше. І тут це таке перше розуміння іншої сторони бізнесу, коли правила можуть змінюватися по ходу гри. Я був просто і шокований, не знати, що робити. І вів переговори. Думаю, давайте я викуплю, буду робити сам, та я знаю, як розподіляти доходи. Але ми не передбачили те, що я вже зараз рекомендую кожному, що хтось починає з партнером або сам, і бере когось в партнери, і декілька партнерів. То, якщо є початок якоїсь справи, зробіть договір. І обов'язково передбачити, крім того, чим займаєтесь, що будете робити, як будете виходити, якщо не вийде. Друга рекомендація – це, я сам для себе, знаєте, вже точно буду робити, це розподілити власність. Якщо хтось дає свій кусочок, ви даєте свій, це може бути не тільки гроші, там інтелектуальна власність, це також важливо. Хтось прям свої сили, енергію от в бізнесі, от мій кусок я роблю, я веду. Це також частина, її передбачити в договорі. І третій варіант, якщо все ж таки прийде в бізнесі, колись прийде такий момент, коли рішення розходяться, стратегічні, важливі, як правило, і треба комусь поставити крапку, то домовитись, хто в тих ситуаціях буде головний, хоч на 1%. І оскільки ми так не домовились, то одного дня, коли я прийшов до офісу, де ми працювали, вже десь більше року, так, я не зміг туди потрапити, тому що було закрито, ключ мій не підходив, бо замки поміняли. І внизу під будинком виявляється, що ті люди, які там щось стояли, це були якісь бандити, які мали зі мною тепер розбирати цю ситуацію. І знаєте, після того було декілька днів, які в мене отаким чорним-чорним кольором так десь і відклалися в пам'яті. Я зовсім не уявляв, що я можу робити. Уявіть собі, студента, там сам, який сидить на дивані, десь пішли в гості до знайомих, і вони так весело спілкуються, щось між собою говорять, деколи щось до мене, якісь проблиски я там автоматично махаю. Але в голові, в мене в пам'яті лишилось тільки диван і все решта чорне навколо. Я справді не знав, що робити. Ну як? Ну все втрачено. Не можна зробити нічого. І коли я після другої такого варіанту, ну, прикладу, коли я наведу, обмірковував, що ж мене заставляло і що спрацювало, то можете взяти і для себе, коли це починається з вибору. От є якась інша сторона, от недобре все, та? Або щось треба вирішити, то саме перше питання, яке я тоді собі задавав, слухай, а це варто реанімовувати? І якщо так, то що для цього потрібно, от саме в першу чергу, що критично треба зібрати, щоб відновити в ближчий час? І мені в той момент, ну, я не знав, чим іншим займатися, підійшло, давайте реанімуємо. Друге, що ж в мене критичного такого, що треба відновлювати, це були люди, на щастя, вони зі мною всі пішли. Друге, технологія і те обладнання, яким треба було працювати. Я домовився ще раз з франчайзингом, і це виявилось набагато легше, ніж я думав. І третє, треба було знайти ще одне приміщення, ще одне телефон, щоб почати роботу. І ми приймали вже перші свої дзвінки через 3 дні. За декілька років компанія розвинулась до рівня, який я зараз виведу на графіку. А команда розросталась і підтримувала мене всю цю дорогу. В цьому графіку саме останній стопчик, це попередній рік, я зібрав всю суму, скільки нам клієнти заплатили, поставив графік, і так всі роки, скільки ми працювали. І потім порахував, взяв суму того року, коли от це все відбулось, і поділив суму найбільшого року останнього на ту суму найменшу, і вийшло, що той оборот, що це клієнт, ми платили тільки 0,5% від того, що ми зараз робимо. Якби зараз якась така була ситуація, де в мене якісь втрати на 0,5%, я б, напевно, скажу, що все, бо я її не побачив. Але якщо б я побачив, то сказав щось, типу, як дякую Боже, що взяв грошима. І не було б цього, напевно, виступу, якби я не був такий впевнений, що я вже все знаю, всі нюанси врахував,
І не взявся за другий бізнес, я вже думаю тепер. Причому взявся за виробництво, де з точки зору матеріальних ресурсів це було найважче, треба багато ресурсів, щоб зробити успішний бізнес. Але ми взялися за нормальну побудову. Я знайшов трьох партнерів, які мали займатися технічною стороною. Розробляли там апарат, який ефективно грів воду. І вони його мали здати, а поки вони роблять, працюють з технологією, ми організували виробництво таких ємностей. Зараз я їм покажу. Але я вже розумний, тому оці всі пункти я вже прописав. Договір у нас був, ЗОВ було, всі частинки ми прописали, хто, скільки, чия власність. Навіть був головний, я був не спочатку головний, з часом, коли ми пропрацьовували, я ще залучав гроші, став більш головний. І в результаті, коли дійшли до другого моменту, то я був справді там ніби головний, але по паперах. Виробництво збирали, наскільки могли, я його організовував прямо по тих всіх знаннях, які вмів, подобалось, виходило. Отакі от ємності, не всередині, як правило, гаряча вода зберігалася, вона використовувалася або для опалення, або для водопостачання. Навіть такі от великі робили, для когось це не треба, для виробництва. І вивів графіку, перша частина графіку, це є півроку помісячно доходи, які ми отримали, які нам платили клієнти за продукцію. І з того моменту, оце перший стовпчик, це я брався за роботу, а найбільший це є в 6 разів більше від того, скільки я взявся. Тобто в 600% росту за півроку. Я думаю, що це вже просто клас, то, що я хотів, то, що шукав. І тут прилетіла інша сторона, яка, виявляється, є бізнеси, в яких є сезонність. І коли прийшов Новий рік, холода, виявляється, що є бізнес, зв'язаний з теплом, а тепла нікому на ринку не потрібно. І в нас зі 100% замовлень впало до 10%. І хто хоч трошки знайомий з виробництвом, це не означає, що зразу я можу так швидко скоротити всі витрати, щоб ніби мати 10%, я так перечекаю. Це перечікування тривало ще півроку, і ми втрачали тисячі доларів в місяць того, що я ще залучив інвестиції для того, щоб зробити хоч якийсь прорив, десь знайти, що ми можемо робити таке, крім того, що ми робимо, щоб заповнити не сезон. Знаєте, як тільки от десь ми вже близько, вже партнери мали видати технологію, яка це все діло поможе. І коли склалися от всі пазли, і я ще знайшов сторонніх спеціалістів, які оцінили технологію, вони сказали, воно не працює. Коли я підійшов до партнерів, хоча ми зібрались, проговорили ситуацію, кажу, слухайте, ви зможете доробити? І мало того, що вони не змогли, так ще ж одного дня, отакий був як субота, я лишав виробництво, як зараз є, прийшов в понеділок, а на виробництві були голі стіни. Не було жодного обладнання, жодного. От такий темний слайд, та? Жодного інструменту, жодного витратного матеріалу, з чого ми це все робили. І спочатку, знаєте, я так думав, що за біда? Як це? Це що, вони вкрали самі в себе? Кого вони? Та, кому вони що хотіли показати? А друга така, злі взяла, слухай, я не зможу це вирішити. І та сама ситуація, яка вже мала би проходити легше, я вже маю досвід, так? І коли вже перед собою ставлю питання, оце відновлювати варто, то і цього разу, так, тому що клієнти є, ринок, ми якраз виходимо на сезон, ми можемо все відбити, обладнання я знайду, люди знову залишилися зі мною, що було великою перевагою. І треба було просто діяти негайно. І знаєте, я знайшов критичні обладнання, ті, які були потрібні на той момент для виробництва, ті, що ми не могли зробити, я навіть знайшов, хто за нас це буде робити. І цього разу ми відновили виробництво до обіду. А ще за півроку я повернув до того самого рівня, який був минулого року. Але цього разу знову був той самий вибір. Залишати, відновлювати варто, далі продовжити. Бо я знаю, що нас чекає сезон. І знаєте, цього разу вирішив не варто. Того, що знову попадати в мінуси, зобов'язання вже є, іншого чим займатися ми не встигли, тому я якраз пішов іншим оцим шляхом, коли вирішив не реанімувати. І варіант, коли не реанімувати, буває, що якщо ви щось лишили, а воно вас
зачіпає ще з минулого. Того потрібно якомога швидше обпиляти ці всі кінці, закрутити, заплатити, закрити все, що потрібно, щоб більше вас воно не чіпало, і починати відкрити себе для того, щоб робити, знайти щось нове. І я знайшов нове. В результаті того, що такого рішення останнього був відкритий для пропозицій, мене друг запросив до свого бізнесу, каже, раз ти нічого не займаєшся, поможи мені. Коли ми йому допомагали, стало питання вибору софту, типу якоїсь програми, яка закриває всі процеси в бізнесі. Я думав, що такого нема, але виявляється, є. Я знайшов софт, який автоматизовує весь бізнес, і мені це настільки підійшло, настільки лягало, що я почав ним займатися і залишився там. І знаєте, результат вийшов такий, що це то, що я люблю робити, то, що я вмію робити, і воно мені дає можливість відпрацювати всі зобов'язання, які створилися в результаті попередніх бізнесів. І на завершення хочу поділитись не темним слайдом. Але він світлий не тому, що він аж такий світлий, а тому, що він був невідомий. Ті рішення, які я приймав в бізнесі, дозволили мені в ситуації, коли ми одружились, дружина каже, прийшло питання вибирати, де ми будемо жити. Я запитав, де ти хочеш. В неї була мрія з дитинства десь пожити в горах в старій дерев'яній хатці. І я кажу, ти яку хочеш? Я кажу, ну там будь-яку, давай дивитись. Ми набрали в інтернеті якась там дві умови. Та? В горах, щоб була і стара дерев'яна. Так? Знайшли якусь декілька, вибрали першу ліпшу, поїхали дивитись. Це я зараз розумію, що там нічого не було, але тоді вона нам виглядала така, отак, як з мрії. Отак. Так? Каже, підходить. Я знову позичив гроші. І ця ситуація, я не знав, що буде. І, наприклад, оця перша кімнатка, в якій ми жили декілька років, це вона зараз така гарна. А коли ми зайшли, там навіть стін не було, печі також не було. Поки ми це робили і відновлювали, знаходили майстрів, це ціла історія. Я окремо робив туалет на дворі, його теж ніколи не було. Я окремо зробив душ на дворі, це взимку, він також працював, треба було просто підігрівати воду. Це наша перша ванна. Воду виносили з ближчого такого джерела. Палили ми дровами і грілись також, і їжу робили. Потім довелося окремо дорогу доробляти, окремо криницю для себе, окрему каналізацію. Це все для того, щоб підготувати нашу хатку до народження дітей, яких я приймав пологи сам в свої руки, для того, щоб їм дати можливість жити і розвиватися разом з природою, з тваринками, з натуральною їжею. А цей слайд. Ми називаємо його «Малина устима». Ми взяли його плаценту, посадили зверху малину, і кожного року, коли вона вростає, коли він її їсть, в нього стає ще кращий імунітет, бо там є його ДНК. Так. І грибів у нас багато. Прямо біля хати, недалеко пройтись, назбирати такої краси, це окрема любов, окремий кусочок, знайти. В свій перший гриб в 2 роки, я думаю, що дитина буде пам'ятати це довго. І так, грибів мало не буває. І знаєте, коли, можливо, у вас зараз є таке, можливо, буде, коли ви хочете зробити щось своє, і ви зараз на такому етапі, коли не вийшли, або коли темна інша сторона, то, можливо, вам поможе цей ромб, коли варто запитатись, це ми будемо відновлювати? Варто його відновлювати? Якщо так, то тоді вибрати просто критичні речі, які варто відновити і закупити, зробити, організувати в перший час, щоб воно запустилось, як є. У випадку, якщо не варто відновлювати, то закрити всі хвости, щоб воно в майбутнього вас не зачіпало. І в 2 випадках діяти негайно, то можливо і у вас, крім світлих і темних сторін, з'являться кольори. І пам'ятайте, що темрява – це всього-навсього відсутність світла. Дякую.